місяці поспіль найталановитіші діджеї України та саунд-продюсери творили щось нове, експериментували зі звуком і плідно працювали. І все заради того, аби перемогти у... The best track in Ukraine 2011! Учасника конкурса прийшли поддержать лучшие музыканты и продюсеры. Среди них акулы, гиганты техномузыки, которые непосредственно открыли стиль Acid House. Среди них лучший музыкант и классный продюсер из Чикаго DJ Pier. И, конечно же, отец техномузыки Juan. Головне – це судити чуваків, приймаючи до уваги їхній менталітет, не рівняючись на інші треки, на те, що я діджей, і на те, що я з іншої країни. Просто казати «дай-но послухати твою музику». Найкращий шлях отримання досвіду – це прислухатися до того, що відбувається навкруги, залишатися у себе на студії та творити. Йоу, як себе почуваєте? Це діджей П'єр, спеціально для MTV Україна. Коли я розпочинав займатися музикою, я не міг нормально працювати через техніку, яка не відповідала усім потрібним параметрам, не могла запам'ятовувати звучання. Взагалі це було дуже важко. Думаю, що головна відмінність сьогодення – це техніка, яка дозволяє робити набагато більше прикольних речей за менший проміжок часу. Дозволяє креативити в тому напрямі, який тобі подобається. Це Juan Atkins спеціально для MTV Україна. Это моя номинация. Я вот так вот спрятала пальцы, просто, чтобы он не видел. Я верила, что он возьмет эту награду. Я очень сильно. Встретил всех абсолютно, как бы приехал сюда и по делу планирую. Вообще переезжать как бы в Киев. И как бы приехал за одним, получил совсем другое. Ну, ощущения просто смешанные. Это как будто бы, знаете... вам дали новую жизнь. Вот, как будто бы вы проснулись утром, а у вас совершенно новая жизнь. Это здорово, это здорово. Hey, это DJ Sanderer. I love MTV. You're gonna party hard. Мені сподобалось все, що зроблено було в чилауті. Дуже душевна музика. Просто супер. Супер, вообще, класс.